І знову всім привіт-привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі? І наступна спроба у нас пошукати білого гриба. Вирушив я сьогодні подальше в грубий ліс. Минулого разу ми ходили в цю сторону, підбирали досить непогано білячків. От, попадали нам гарні великі гриби. Ну, і вчора ми теж знайшли у лісочку біля села декілька білих. Ну, і це стало поштовхом для того, щоб ризикнути і піти знову подивитися в цей ліс. На дворі далі в нас посуха, погода сонячна, душно, тепло, жара, з чола капає. Ну що, але в лісі менше більш прохолодно. Привикаємо і пробуємо збирати грибочки. Інструмент вже готовий. От. І перша знахідка у нас сьогодні вже теж є. Буквально на вході в цей ліс нам попадає перший ось такий чудовий помпулатий білий гриб. От. Поки я коло нього вам це все розказував, я замітив ще одного. Зараз я так ставлю, потім почищу. Беремо корзину. Буквально в декілька метрах, тому зазирає більший. От. Йду так обережно. Треба зараз все одно це все перейти і добряче передивитися. Ось, десь поки я дійшов, за те я говорив. Я замітив третього. Ось. Замітив я цього меншого поки йшов. Замітив цього меншого. Ось такий. Трохи зсохся. Ось ці джери. Замітили ми здалеку ось цього. Ось перед ним ще один. Молоденький, дивіться, що з нього сталося. Бачите, що спека з ним зробила? Взагалі нічого з нього немає. Це є щось. Ось така квітка. Зараз покажу з другої сторони. Ось такі. Ага. Що ж жара з ними поробила? Смухаємо. Такий. Угу. Файний. Ну добре. Чистимо все, що ми знайшли. І ще тут крутанемося. І підемо далі. Ось там отакий попадає нам доволі цікавий гриб. Але не знаю, який в нього стан вже. Перевернувся. Ось така парасоля здоровенна. Але вона, на жаль, зварилася на стовбурі. Прийдеться лишати. Така здорова шляпа. Кинулися парасолі у нас. Я вже попередніх відео знімав. По-моєму, два походи назад. Молоденьких парасоль. Ну, бачите, стара вже. Йдемо далі. Є в нас глядачі наступна знахідка. Ну, доволі така. Перспективна і гарна. Дивіться. Які нам тут кабіляки попадають. Ось, це шапус. Такий один. Опа. О, ходи. Ось такий один. Гарний, жовтенький. Ніжка м'яконька. Не знаю, зараз ми до нього подивимося, звісно. Йдемо там далі, покажу вам. Так, аби я не погубив. Ось туточка в нас попадає ще один. Ось такий. Ох ти, нога в нього. Ух ти. Вийшов. Ось такий. Доволі непоганий. Так, а тому ще один. Отакий. Шапка чисто вигоріла. Біла-біла. Такий рідочок нам попав. Друзі, бачите? Ось такий красий. Другий. Так, а тому є ще один. Четвертий.
А четвертий ось такий. Ну, бачите, всі такі попалені, покручені. Ну, втомилися вони конкретно від цієї спеки. Що хотіти з людей, як то і гриби самі потомилися, подивіться. Але знайшли ось таких чудових. О, чистим йдем далі. Це от називається «Ішов, йшов і прийшов». О, замітив я один козар такий. От. Тут далі. Тому знов два ось таких чудових. Тому знов два. О. Козарі пішли. А там дивіться хто. Ну там дивіться хто. А тут така шляпус. Такий здоровенний, добротний білячок. О, чекайте, бо він так засів. Що засів? О, от такий. Ну, шапочка доволі непогана. Файн. О, заодно зараз ще тих почищу, бо я їх не чистив. Йдемо далі. Продовжуйте далі. І наступний. Не знаю, правда, хто це. Непонятно. Козар. Не здалий. А тому далі замітив ще. І, походу, теж. Козарі. Ось такі. Молодище. От. Тутка. Мохоморич. Так, і ще один. Там знову мохоморич. Ось такий. І додалі пішли знову мохоморич. Ну, тому бачу ще. От, тому я бачу ще. Так, всі беремо. Ось там. Біля самої дороги. Ще один молодий. Ну що, класно, класно. Ось така купа. Чистим. Йдемо далі. Бачу я, ще один гриб попадає нам. Сьогодні у нас такий перший. Ось. Такий здоровенний рапавич. О, чисто, але спліснило. Шкода. Перша на сьогодні. Вже попадається не дуже часто. Минулого разу були, знайшли декілька, але вже не багато. Сьогодні взагалі в цьому лісі перша. Йдемо далі. Бачу ще. Там два гриба зирає. Опа, там отакі у траві. Козарі. Це що таке? Теж козар. Виходить три. Так, тих я поставив у корзину. А це чудо я зразу не замітив. Прийшов на таку дорогу, а їх тут є, а є. Ось один. І буквально зразу другий. Ось так. Тому третій такий. Біля нього молодий. Четвертий. Тому п'ята шапка. Ну це вже такий не здалі. Тут шостий. Ось такий. Бачите? Просто на дорозі. Так. Я, напевно, десь малий пропустив багато. О, так думаю. Ось тут є ще один. Зараз будемо дивитися. Має бути добрий. Тут ще один. Тут тички знову ще один. І ще один. Красава. Так, тому навпроти. Вон, я кажу, що я пропустив. Бачите? Ззаду лишається ще один такий. От. Тут каву буквально декілька кроків. Ще один такий. Класний. Молоденький. Тому дивіться знову. Ось там можна. Оце вже все. Ніякий. Оцей має бути походу добрий. Ось. Ще один. Там другий. Ззаду лишається зразу. Кажу, що коли ти ходиш, знімаєш, дуже багато грибів ми пропускаємо. Бо бачу його, йду зразу з камери на нього дивлюся. А що діється по підноги з боків, нічого не бачиш.
то далі я попадаю в такий ще, а вже ніякий, тому ще один такий, теж не будемо його чіпати, а тому ще знову від скільки, ось, один, тут знову два, тут знову ще два, от, тут знову ще два, ну, тут знову ще один, ось, тому знову два, от, тому ще один, отак, даю гарантію, що знову купа попустив, а ну так обертаюся, тут дві голубінки, от, так, це лишаємо, ну, купа, там купа, там купа, там, там, також якось там, дивіться, де аж. Я так побіг, то, що побачив, то я вам знімаю. Зараз нам, звісно, йти все перевіряти. Ось, знову. Два. Бачите? Йдемо далі. Тут і вже не знаю, скільки ще. Це голубінка тут для неї. Ще два. От. Тут п'ять голубінка. Голубінка. Там. Ось ще один. Тут ще один більше голубінка. Цей червий, він сразу кидає. Тут ще один молодий. Клас. А тут дивіться, скільки зразу. Зразу пару шапок. Такі гарні. Молоденьких. Супер. Ось. Такого. Їдемо далі. Далі знову ще один. Ось. Це те, що називається. Пішов цей гриб масово. Попадаєш. Отак вони мають рости, а ну там десь один, по одному на цілий ліс. Ось такими колами. Ну що, далі поки що закінчилися, мабуть, коло. Все, на цій дорозі більше не бачу. Зараз вертаюся, що добре там все передивлюсь. Знесу то на купу, все зараз знімо, покажу. Позносився на купу, але так як я казав, вертаюся і от. Ще до збіру, ще три, тут ще один, тут ще один, бачите, поки пускав, звісно, конкретно, ось, тому така купа у нас добряча назбирана козарів, тому ще один загубився, не підняв, ось тако, не знаю скільки їх тут є, зараз сідаємо, це все перечищуємо. Що чисте забираємо. Йдемо далі. Ну що, глядачі, ми то перечистили. Корзині ось тако. Вже грибочків. Прийшов тут до ще одної дороги, тут дивіться, що твориться. А їх тут знов повно. Ось. Один під ногами зразу. Ось такий. Так. Тут маємо ще один такий. Знову. Ось. Так, ставимо, бо вони лазять в руку. Ще один. І знову ще один. Такі п'ять. Піднімаємо голову. Йдемо далі. Бачимо ще такий один. І збоку ще такий здоровий. Ну, ми вже навіть до нього не будемо дивитися. Ось там я замітив ще якісь шапки. Угу. Що там у нас? Ну, а як же вони? Один здоровий. Один менший заберемо. Гарний. Ось такі то грибочки. Така жара. Та там далі бачу ще шапки. Ну великі йти за ними не буду. Хай лишаються. Ось такі вони грибочки, глядачі. Така спека. Все повисихало. А вони ростуть. Пробивають собі дорогу наверх. Ростуть і все. Ну що, ось тако. Йдемо далі. І пройшли всього декілька кроків. Нам на дорозі попадає п'ять. Такий. Оцей такий вже не буду брати, великий. Там ще один такий здоровак. Хай лишається. А тому навпроти ось такі молоденькі. Ось. Три. Тому ще один. Краса. Пішов цей гриб масово. Попадає такими колами. По декілька штук. Ось. Збирається моментально. Хвилин, може, 15-20. Ходимо попри цю дорогу. Корзина в нас вилітіла майже повна. Ось, дивіться. Прив трохи скинув корзину в лісі до хата.
Ну, краса, гриби є, не дивлячись на те, що дощу немає. Але тут попри дорогу ось такі калабані полишалися. Я так зрозумів, того вони тут так кинулися. Ну, як можете бачити, сьогодні у нас теж чудовий результат. Буквально за якусь навіть не годинку часу ми набрали ось таку майже цілу чудову корзину грибочків. Я вже зібрався йти додому. Йду в сторону дому. І засік я ще одного білого. Біляки попадаються не часто, але самі великі по цих лісах. Дитська нога. Ось такий здоровий, ходючий, сухий. Нам попадає, а вже беремо, може щось виберемо, сушити піде. Ось така краса. Ось. Так, я думаю, ще дорогою додому, поки будемо йти, ми ще щось дозбираємо. Йдемо далі. На годиннику вже 11 година дня, трохи пізновато. Йдемо по таку дорогу, нам хтось такий попадає. Сьогодні перший дубовик. Такий гарний, красний, попри саму дорогу. Ось. Йдемо вниз. Вже взяв напрямок в сторону села. Так сьогодні загріб занадто далеко. Пішов так на розвідку, подивитися, що твориться в цих лісах. От. Ну, позитивної динаміки такої ж немає, бо таких грибів ми могли назбирати і під хатою. Ми вчора пішли, за годину назбирали у лісочку біля села без проблем. Гарних козарів. Ну, правда, вони такі були трохи більш посохлі, чим ці. Ці хоч трохи більші такі, насичені. Ну, але тут їх і кількість набагато більше. Попадають такими колами, що ого. Я поповнив всього на 4 чи 5 таких місць. І з них вдалося вибрати майже цілу корзину. Ну, йшов. Білий гриб злетів з корзини, зачепив його за гілягу, випав. Такий непоганий на сьогодні збір, глядачі, враховуючи на те, що довго не був, може якихось півтора години я тут походив по лісах. Це без дороги, бо йшов я сюди десь трохи більше як півгодини. Вийшов сьогодні пізно, вийшов, рахуйте, 9 година з дому, от, поки дотьопав. Сюди поки тут побігав і маємо 11-ту. Але я вже вертаюся додому, бо тут знаходитися вже нереально. От, а де те, що я думаю, йду попри дорогу. І ще нам попадають дорогою. Ось, на це я і розчитував. Бо знаю, що попри цю дорогу вони якраз люблять бути такі. Вони ще чисті, від жари посихалися. Тому, напевно, немає храбака такого. Бачите? Козар чистонький, назбирався швидко. От. Нема такої грабакливості. Аж дивно, якщо чесно. Мабуть, спека за... Ну, свідки не здалі вже. Чорноваті. Мабуть, спека за потужна навіть для грабака. Ну, але білі гриби, звісно, червиві. Ось там я бачу ще один. Попри саму дорогу, бачите, йду по дорозі. Збираю. Зараз ми таку мавдлину, поки дійдемо. Думаю, ось, знову чистий. Думаю, ми цю корзину наберемо чубну. Якби ще попало якесь таке більш потужне коло, то ще маю рюкзаку кульок. Ще можу в нього кидати. Ну, не хочу аж сильно так багато грибів назбирувати цих. Такий гриб. Ми його не, на зиму не заготовляємо. Суто зараз щось з'їсти, таке приготовити. Та все. От. Ми його не сушимо, не закриваємо нічого. От. Кола маю би. Одною рукою. О, оп'ять чистий. Краса. А, я лише не вставати, хотів казати, що йдемо все. Тому далі знову попадає ще один. О, я веду, знову зайшли з вами в коло. Я вже бачу більше. Один. А тому, дивіться, знову є скільки. Тому пару штук. Це щось якісь махомори, не знаю, поняття. Тут три. Ну, ці якісь такі вже не дуже. Може, тому краще є. Ось тому є. Такий ще один. Ну що ти, тут ми попали сьогодні на гриби конкретно. Вчора, сьогодні. Дивує те, що кажуть, така спека. Жара.
Така маса грибів є. Так, це якийсь мухомор. Так, тут ще один здоровий козарище. Ось такий. Так, вже йду, не виключаю навіть камеру, знімаю всю живу. Немає смислу, бо що два кроки, бачите, самі попадає грибочок. Ну, цікава грибалка. Цікава тим, що доволі швидко гриби назбируються. Не треба таки аж далеко десь ходити. Нині майже все-таки по дорогах. Ось там бачу ще один. Прямо бачите, таке мокряк, калабаня. І зразу біля неї там грибок зазирає. Ось такий, він вже такий темний лишає. Ну, там далі ще один. Ось бачите, але вже такий, не хочу до нього йти. Тому є молодій. Молодій є, бачу. Ось біля граба. Ось такий. Ну, цей червивий. Наступний. Ось. Цей має бути гарний, шапочка класна. Оцей вже такий підпліснів, ніякий. Так. Йдемо далі, там бачу ще декілька. Ну, краса. От то собі маєш. Сьогодні по дорозі пішли. Грибів назбирали. Ох, шапкою дуго. Дивіться, шиста, бачите? Мішка лишилась. Ось така здорова. Тут, дивіться, такі куї зразу. Один. Тут два. Тут п'ять такі. Ну, то є. Я бачу, що ми зараз все подозбираємо. Прийдеться ще, мабуть, витягати кульок. Та не буду лишати, бо сюди так ніхто не ходить. Вони тупо пропадуть. Так візьму, комусь віддам. Як буде забагато. А явно, що віддам. Таких грибів нам точно цих буде забагато. Ось. Що пару кроків. Як бачите, вони є. Дивіться, знову скільки. Оце я розумію, пішов цей гриб. Отак їх і збирає. О. Не те, що було, як я пропускаю, бачите. Я йшов навіть не замітив, що там десь підняв одного. А тут по травах їх. Цей без того почав крутитися. Вон там ще і ще. Тут набрав їх не знаю скільки. За те, що я кажу, що ці риби можеш носити ніхами. Ось знову. От там знову. А то коли ще не встигаєш підняти голову, як знаходиш знову. Ось. Оп'ять. Бачите? Оп'ять. Ну, краса. Так, тепер треба це все позбирати, почистити і покажу вам фінальний штрих вже в кінці. Вже не буду показувати наші збори. Ну і по традиції, на кінець, звісно, показую, що ми з вами назбирали. Назбирали ми з вами сьогодні ось таку. Маємо ось таку одну чубну повну корзину грибів. Бачите? Набрали такого різногриб'я, майже всю козар, декілька білих. Тут теж на всю козар, декілька голубінок, теж там є пару білих. Ось такий улов. Буквально за півтори години нам сьогодні це повезло нахапати. Ще би походив по травах, я даю гарантію, назбирав би ще і цей повний кульок, і напевно винакидав ще і в рюкзак. Але цього нам вже і так вистачає з головою. Більше навіть не хочу ні згинатися, ні ходити, ні шукати, ні збирати. Ось, суто так пішов по дорогах, бачили самі. Все по дорогах, не ходив. Це б пішов по травах цих, по лісі, то би, напевно, їх накосив. Це лише ми скільки зібрали з доріг. Ну, рибалка, рахую, сьогодні була доволі непогана. Швидко вдалося назбирати, не завжди так виходить. Це доводиться чекати на такі рибалки. Ну, я сподіваюся, що надалі будуть радувати нас гриби ще краще. Чим ближче до осені, от, чим раз де погода міняться, може якісь дощі будуть падати, і з грибами буде веселіше. Ось таку посуху, як бачите, пішов такий гарний гриб. Ну, на цьому ми закінчуємо. Добре, дякую, що були з нами. Па-па.